Так, ми можемо розпочинати. Я маю честь вітати вас сердечно. Доброго вечора на нашій сьогоднішній дискусії з нашого ряду заходів Conversations. 85% усіх людей живуть у країнах, де рамки для цивільної громадянського суспільства є дуже жорсткими, або їх взагалі не існує, тобто не існує громадянських свобод. І лише кожна сьома людина може говорити, висловлювати свою думку, має право на вільні збори і боротися проти несправедливості. Це нам показує атлас громадянського суспільства 2023 року, який був виданий Civicus та Broadfoot & Welt, «Хліб для світу» цими організаціями. І це є така дуже прикра реальність, що свободи громадянські, свобода для суспільства, вона постійно зменшується, і ці рамки все звужуються і звужуються. І ми бачимо це також і в Східній Європі. І ми запитуємо себе, чи цивільне громадянське суспільство відступає у тінь, чи воно все-таки знайде можливість боротися. Оскільки ми знаємо, що громадянське суспільство – це є жива артерія нашої демократії. І наш фонд «Пам'ять, відповідальність та майбутнє» уособлює собі цю ідею історичної відповідальності. І ми пам'ятаємо цю загрозу з боку тоталітарних режимів і хочемо боротися за права людини. І ми є партнерами для громадянських суспільств у всіх країнах, але насамперед зараз в Україні, Білорусі і для громадянського суспільства Росії. Активісти та організації з цих трьох країн, вони вже довели і показали свою мужню боротьбу за громадянські свободи, і вони були відзначені найвищою відзнакою – Нобелівською премією миру. І представники, всі троє лауреати з нами сьогодні тут. З Києва до нас долучається юристка Олександра Матвійчук і лауреатка Нобелівської премії миру, яка заснувала Центр громадянських свобод, правозахисну організацію. Вітаємо вас сердечно. Також з нами сьогодні онлайн через Zoom вітаємо вас, пані Наталія Пінчук. Вона є дружиною володаря, лауреата Нобелівської премії миру і правозахисника Олеся Беляцька. І вона сьогодні буде говорити за свого чоловіка, оскільки він знову знаходиться в Білорусі за ґратами і зараз його засудили до 10-літнього ув'язнення. І також я хочу привітати і попросити на сцену, на подіум Ірину Щербакову, історик і засновниця, співзасновниця забороненої зараз вже в Росії просто організації, яку знищили, організації «Меморіал». Вітаю вас щиро. І для нас це велика честь сьогодні з вами, і з вами, любі глядачі, аудиторія, говорити про ваші стратегії, про вашу перспективу на майбутнє, про тяжкі умови, в яких ви зараз працюєте. І сьогодні ми з вами зустрічаємося в таких особливих рамках. Але, отже, незважаючи на те, що у нас гібридний такий захід, всі троє володарів Нобелівської премії миру сьогодні зібралися тут, і, зважаючи на війну, на тлі, звичайно, війни Російської Федерації проти України, ви знайомі і між собою, і ви знаєте, що ваша спільна задача – це документування та переслідування порушень прав людини в ваших країнах, у трьох країнах. Але ви всі дієте по-різному. У вас є різний контекст, звичайно, в кожній країні, і абсолютно різні умови. В той час, як Україна є країною, яка воює, Росія – це є закритий простір, це є закрите суспільство зараз, а Білорусь – це країна, яка є в заручниках, країна-заручник.
І тому з сьогоднішнім діалогом ми пов'язуємо надію, надію на підсилення всіх демократичних громадянських суспільств та всіх акторів громадянського суспільства, звичайно, з передумовою справедливого засудження російської війни та злочинців. І перед тим, як ми почнемо говорити про наших з нашими лауреатками, я хочу подякувати нашим партнерам Берлінсько-Бранденбурзькій академії наук. Пані Матвійчук, ви завжди обстоювали багато-багато років права людини, боролися, ви документували вже багато років з вашою організацією напади на громадянське суспільство, протиправне затримання, ув'язнення. А в вашій промові під час вручення вам Нобелівської премії ви апелювали до того, що права людини повинні знову зайняти належне їм місце. І це все в наших інтересах, в інтересах нашої безпеки. Що може зробити і що робить громадянське суспільство і ваша організація для того, щоб знову поставити права людини у фокус, якого вони заслуговують? Ми зараз боремося з наслідками того, що навіть розвинені демократії не ставили права людини як базис для своїх власних рішень. Бо якщо бути відвертими, проблема не тільки в тому, що в авторитарних режимах звужується простір свободи до розмірів тюремної камери. Проблема в тому, що розвинення демократії десятиліттями закривали на це очі. І Росія яскравий приклад. Росія роками переслідувала власне громадянське суспільство. Ув'язнювала журналістів, вбивала активістів, розганяла мирні демонстрації. Росія роками вчиняла жахливі воєнні злочини у Чечні, у Молдові, у Грузії, у Малі, у Сирії, у Лібії, у інших країнах світу. Але розвинені демократії закривали на це очі. Вони продовжували тиснути Путіну руку, вони продовжували вести business as usual, вони продовжували будувати газовий трубопровід. І, власне, це призвело до тої ситуації, що Путін і загалом Росія повірили, що вони можуть робити все, що захочуть. І зараз українське громадянське суспільство намагається рятувати людей від наслідків такої безвідповідальної політики. Тому що, коли ми говоримо, що права людини – це цінність, то політичні рішення в тому числі у зовнішній політиці, потрібно приймати не тільки виходячи із економічних інтересів, власного комфорту, питань безпеки, але й ставити права людини як базис цих політичних рішень. Інакше, навіть якщо ми виграємо в короткотерміновій перспективі, ми будемо платити страшну ціну у довгій перспективі. Einen schrecklichen Preis bezahlen, das платити страшну ціну. Das ist eine passende, wenn auch bittere und traurige Botschaft. Дуже влучно, але звичайно, дуже сумні слова, але хочу передати слово. Дякую вам, пані Пінчук. І я дуже захоплююся вами, що ви в такій непростій ситуації погодилися бути з нами і приймати участь у нашій дискусії. Ваш чоловік Олесь Беляцький, він з молоду вже займався тим, що документував, коли ув'язнювали демонстрантів, тих, хто протестував, переслідували активістів. Тепер він у березні знову отримав вирок на 10 років. І ви недавно в інтерв'ю, в одному з ваших інтерв'ю, сказали, що, в принципі, вся Білорусь знаходиться в тюрмі. Вся Білорусь є ув'язненою. Що ви мали на увазі під цими словами? По сутності, те, що я говорила, це не метафоричне таке подиходи тлумачення ситуації. Це, на жаль, та речаїсність, яка склалася у нашій республіці.
Олександра вельми цудоўна выказалася зараз на тое, на што мы і заходнія краіны вельмі часта не звяртаюць увагу, а менавіта на пачатковыя, можа быць, самыя не такія выразныя, але парушэнні правоў чалавека, грамадзянскіх правоў. І вось незвяртанне на гэта і прыводзіць да тых бедаў, якія мы маем на сённяшні дзень, і тую катастрофу, якую мы маем на сённяшні дзень у Україні. Разам з тым, калі гаварыць пра Нобелеўскую прэмію міра, якую далі грамадзяніну Беларусі, варта зразумець, што і гэтым звяртаецца ўвага на тое, што адбываецца ў Беларусі. А ў Беларусі з прыходам Лукашэнкі да ўлады паступова ідзе згортванне любых дэмакратычных праяваў. І сапраўды Алесь з арганізацыі «Весна», якую ён стварыў у 96-м годзе, вельмі шчыльна дакументавала ўсю гэтую сітуацыю. І, на жаль, гэта не было ўзята пад улік грамадзянскай супольнасцю іншых краінаў. І прывяло да таго, што мы дапусцілі сітуацыю, калі у Беларусі стварылася тая сіла, якая жорстка падаўляе любую свабоду слова, любыя праявы дэмакратычных рухаў, любыя праявы дэмакратычнага вольнага духу. На жаль, з 90-х гадоў, калі людзі знаходзіліся ў турмах, калі знікалі апаненты улады, вы памятаеце, што да сённяшняга часу, прынамсі, каля 4 чалавек, якія зніклі, якія лічацца, што былі забітыя уладай, да гэтага часу яны не знойдзены. Улада вельмі метадычна вынішчала ўсё, што выкрывала яе сутнасць. А сутнасць яе была ў чым? Рухацца менавіта к былому, к ідэалам былога Савецкага Саюза. Гэта па-першае, па-другое, душыць усё, што звязана з беларускай ідэнтычнасцю. І гэта тычыцца беларускай мовы, беларускай гісторыі, культуры і гэтак далей. І ўсё гэта прывяло к таму выбуху, таму выбуху нежадання жыць пад такой уладай, які адбыўся ў 20-м годзе. Усім вам памятныя гэтыя мірныя дэманстрацыі, якія адбываліся ў Беларусі. Усе вы памятаеце, наколькі беларусы актыўна імкнуліся за выступіць за тое, што з'яўляецца дэмакратычным выбарам, за магчымасць выбіраць іншую ўладу, за магчымасць выбіраць іншых прэтэндэнтаў на прэзідэнцкі пасад. І вось гэта, на жаль, не было падтрымана ў той час, у 20-м годзе Захадам. Як правильно казала Александра, я абсолютно згодна, на жаль, іншыя краіны працягвалі гандляваць з Беларусю, падтрымліваць тыя ці іншыя стасункі і такім чынам умацоўваць гэты рэжым і даць ему магчымасць сабрацца і задушыць гэты выступ. Зразумела, што гэты выступ быў задушаны разам з падтрымкай і Пуціна. І вось на сённяшні дзень мы бачым, што у выпадку, калі б гэтая весна, гэтае лета, гэта восень росквіту ў Беларусі, калі б гэта рэвалюцыя перамагла, верагодна б мы і не ведалі на сённяшні дзень вайну з Украінай. Але, на жаль, незвяртанне ўвагі на вось тое, што мы бачылі, на парушэнне грамадзянскіх свабод, з чаго толькі-толькі ўсё пачыналася, яно развернулася ў гэтую трагедыю беларускага народа. На сённяшні дзень мы бачым, што ў месяц затрымліваецца па 500, па 600 чалавек кожны дзень. Это жахлівыя лічбы для невялікай Беларусі. Людзей катуюць холадам, людзей катуюць неаказаннем медычнай дапамогі. Сідзяць людзі хворыя, сталыя, людзі, якія маюць анкалагічныя захворванні.
Улада шантажує людей дітьми. Ось недавно був такий випадок, коли арештували молоду сім'ю, спочатку мужа, оператора, а потім його жінку. І причому у них залишився один син, якому недавно тільки сповнилося год і один місяць. Його віддали у пакошту в больницю, зрозуміло, що гэта дзіця далейшым чакае якби притулок. Зрозуміло, що гэта страшная ситуація, якая на сьогоднішній день в Беларусі, причому ось гэта репресія не спыняюцца. І не умацовується таке ураження, що тут ми знаходимося, якби вернулися на історію назад у сталінські часи, у 30-ті годи, коли ось гэты махавік сталінських репресій набирав свою силу. На жаль, коли брати ось гэта параўнання, на жаль, атрымліваецца, що 37-й год ще наперадзе. І ось гэтыя урокі мінувшага і цяперашняга ми завжди повинні улічувати. Пані Щербакова, ваша організація «Меморіал» вже десятиліттями займалася сталінськими злочинами, досліджувало ці злочини, збирало матеріали, відкривало архіви. Ви можете доповнити з вашої перспективи, з перспективи того часу, радянського часу, який є зв'язок з сьогоднішньою ситуацією і з війною в Україні. Перед тим в мене є ще коротке питання. Коли ви отримали повідомлення з Осло про нагородження, і ви довідалися, що меморіал нагородили, ви були в Москві в суді, вашу організацію заборонили в Росії, чи якраз було судове засідання. І, напевно, треба сьогодні задати ще одне запитання. Значення цієї премії миру для вас, для меморіалу, з огляду на війну в Україні, тому що є критика, що цю премію в цьому році отримала також і організація з України, перепрошую, з Росії. Дякую. Дякую Олександрі і дякую Наталії. Дякую вам за те, що я можу сьогодні говорити поруч з вами. Для нас це дуже важливо. І мені здається, для меморіалу це єдина можливість була отримати цю премію в цій констеляції. Я не була в Москві, я була в Німеччині, коли був цей суд. І коли я отримала повідомлення про премію, я не могла в це повірити. Тобто мені здавалося, що це абсурд. Організація наша ліквідована, заборонена, вона просто припинила своє існування в Росії. Росія розпочала великомасштабне вторгнення, цинічне вторгнення в Україну. Я вже була в Німеччині, але справді мої колеги були в суді, мої співробітники, тоді, коли нам забирали приміщення. Нам забрали і наше приміщення, і все, що там було. І при обшуці це виглядало як погром, цей обшук. Не знаю, це були десятки, не знаю, 100 людей, напевно, з ФСБ брали участь в цьому обшуку. І вони намалювали нам на стіні цю літеру Z. Тобто для німців ця символіка може не відіграє такої великої ролі. Але це не є випадково, тому що для мене від самого початку я була в шоці, коли я це побачила. Я була перелякана, тому що це виглядає як половина Гакенкройцу. Абсолютно. Це половина Гакенкройцу. І це і є ця абсурдність. Ми сидимо з вами тут, а в Москві закінчується судове засідання, на якому член нашого правління новоствореного меморіалу міжнародного
правозахисник, який вже давно працює в цій царині, Олег Орлов, він стояв в суді, суд перенесли, але його обвинуватили в чому? Тобто дефамація армії, начебто. І чому? Тому що в нього він вийшов на Червону площу з таким плакатом. Це було на другий день великомасштабного вторгнення в країні, де переміг фашизм. Переміг фашизм. Так в нього було написано на плакаті. Це було. Я не відчувала радості, коли я отримала цю новину. Так, це для нас велика честь, але радіти я не могла. І крім того, я мусила над цим подумати. Треба подумати, а що ми робили за ці 35 років? В сенсі розплутування цих клубків історії, це велика поразка, якої ми зазнали. І чому це так сталося? Історики, вони говорять про минуле, і мушу чесно сказати, в такій ситуації я чую себе і об'єктом, і суб'єктом історії, чи ми себе так відчуваємо. Щоденні новини про війну в Україні, вони минуле просто витісняють, або просто вони настільки сильні, що ми вже про це минуле перестаємо думати. Можливо, це виправдано взагалі, це нагородження меморіалу. Звичайно, що це питання ми чули і від українських колег, чи вони чули, і інші чули, друзі тощо, чи українське громадянське суспільство. Що ви зробили для миру? Це було питання, і це велике питання. І ми мусимо над цим думати, я мушу вам чесно сказати. Ми хоча б спробували щось зробити протягом всіх цих років. Так, це не дуже хороший баланс чи висновок, але є люди, які працювали 35 років, і ми працювали з фундацією «Пам'ять, відповідальність минуле», і вони знають також про це, вони це бачили. Дві речі в нашій роботі відіграють для цієї війни велику роль. З одної сторони, тут говорили про подолання минулого, згадували про подолання минулого. Ця війна в жахливий спосіб ведеться вже давно, з 2014 року, і раніше ще навіть, до того. Що я маю на увазі? Як сказати? Тобто з фальшивими, фейковими історіями, які згодовують людям. З історією це немає жодного зв'язку. Це є якийсь агресивний націоналізм, це є міти, які людям продають як справжню історію. І історики мусять заперечувати. Це їхнє завдання, навіть якщо їм дуже складно це робити. Проти фактів, тобто можна вести дискусію з науковцями, але протиставити щось брехні чи боротися з брехнею і з мітами дійсно вкрай складно. Ми намагалися це робити раніше, і ми далі робимо цю роботу. А друге, коли почалася Чеченська війна, в грудні 1993 року, то ми побачили цю величезну, цей величезний масив минулого, який не був пророблений, тому що це була постколоніальна війна. І про це не говорили тоді, в Росії не говорили, на Заході не говорили. Ми тоді сказали, ця війна з цими жахливими злочинами по відношенню до громадянського суспільства, громадян, що ніхто не несе відповідальності, взагалі просто ніхто не несе відповідальності. І ми бачимо, до чого це привело. Ми бачимо,
що ті люди, які зараз вбивають, катують в Україні, вони свою кар'єру почали тоді в чеченській війні. Ці війни, в принципі, привели Путіна до влади. І ми хоча б намагалися весь цей час застерігати, надсилали якісь сигнали. Але ми там, де ми є. І це трагічний висновок. Пані Матвійчук, була мова про військові злочини в інших регіонах. Ви юристка і правозахисниця, активістка, як історики з одної сторони, так і ви зі свого боку зараз працюєте, збираєте інформацію чи докази про військові злочини в Україні. Ваша організація також займається документацією цих злочинів для того, щоб потім можна було притягти винних до відповідальності. Можете сказати, як ви це робите? Ви вже маєте дуже багато, тисячі цих зареєстрованих, майже 30 тисяч злочинів, наскільки я знаю, вже задокументовано. Ви можете нам сказати, як ви працюєте і також якою є ваша кінцева мета? І як зробити так, щоб Україна була правовою державою, і так само, як і інші держави, і Білорусь, і Росія? Для світу ця війна почалася в лютому 2022 року. І я хотіла нагадати, що насправді ця війна почалася в лютому 2014 року. Вона вже триває 9 років. Ця війна почалася, коли Україна отримала шанс на демократичні перетворення. В результаті Революції Гідності впав авторитарний режим, і люди, які протестували мирно проти авторитарного і корумпованого режиму, отримали шанс будувати країну, де права кожної людини захищені, влада підзвітна, суди незалежні, і поліція не розганяє мирні студентські демонстрації прямо на центральній площі столиці. І ми заплатили тоді високу ціну тільки за шанс будувати таку країну, бо в лютому 2014 року поліція розстріляла більше сотні мирних протестувальників прямо у серці столиці. Але авторитарний режим впав. І для того, щоб зупинити нас на цьому шляху, Путін розпочав війну. Він окупував Крим, частину Луганської, Донецької області. І минулого року розширив цей акт агресії до повномасштабного вторгнення. І це важливо нагадувати, тому що це показує причини цієї війни. Путін боїться не НАТО, Путін боїться ідеї свободи, яка підійшла близько до російських кордонів. І з того часу наша організація займається документуванням воєнних злочинів. Ми були першими, хто відправили мобільні групи в Крим і на схід України. І ми зосередили увагу на практиці незаконного викрадення, катування і вбивства цивільних людей на окупованих територіях. Я особисто опитала більше сотні людей, які вижили в російському полоні. Це страшні історії. Люди розказували, як їх били, як їх гвалтували, як їх забивали в дерев'яні ящики, як їх катували електрикою, як їх душили, як їм виривали нігті, як їм розбивали молотком коліна. Це неможливо передати, що робили з цивільними людьми на окупованих територіях у 21 столітті. І тому, коли зараз окремі політики говорять, що Україна має піти на якісь територіальні компроміси з Росією, ну, щоб задовільнити її імперські амбіції, віддати частину території, які Росія окупувала, то я відразу хочу сказати, що такі заклики, вони не просто неправильні, бо Росія не зупиниться, вони аморальні, бо ми не можемо залишити людей на смерть і тортури
життя людей не може бути політичними компромісами. І зараз, після повномасштабного вторгнення, ми зіштовхнулися просто з безпрецедентною кількістю воєнних злочинів. Я не була готова. З усім моїм досвідом, знанням, роботою в полі із жертвами, які пережили страшні катування, ми зіштовхнулися з таким обсягом людського болю, до якого просто не можна бути готовими. І зараз у нас 41 тисяча епізодів задокументованих воєнних злочинів. Ми з партнерами побудували всеукраїнську мережу локальних документаторів, і у нас амбітне завдання – зафіксувати кожен злочин, який був вчинений в найменшому селі кожної області України. І 41 тисяча – це величезна цифра, але це верхівка айсбергу, тому що Росія, вона свідомо вчиняє воєнні злочини. Це метод, як росіяни воюють. Вони інструменталізували біль. Вони спеціально завдають невимовного людського болю для того, щоб зламати спротив людей і окупувати країну. І, звичайно, я як юрист, я займаюся документуванням не для національних архівів. Я з великою повагою ставлюся до роботи істориків, але ми документуємо ці воєнні злочини, щоб рано чи пізно усі, хто вчиняли ці злочини, були покарані. І це важливо не тільки для українців. Мої колеги говорили про коло безкарності, яке Росія відчувала протягом десятиліть. Ми маємо зупинити можливі нові атаки Росії на нові країни і народи. Мені здається, що треба просто хвилину помовчати, подумати, щоб усвідомити цю цифру. Пані Наталю, питання до вас. В той час, як Україна має дуже жваве, дуже живе громадянське суспільство, не тільки з 14-го року, в Білорусі і зараз в Україні це громадянське суспільство виконує дуже важливу місію. Скажіть, в Білорусі громадянське суспільство перебуває під тиском, багато людей змушені були виїхати. Яка взагалі перспектива громадянського суспільства в Білорусі? Можливо, ще взагалі щось робити? Чи теж той факт, премія миру, чи вона дає якісь можливості? Можливо, привертає увагу, можливо, якось підсилює громадянське суспільство в Білорусі на місці? Чи це навпаки перешкода, тому що увага органів ще більше прикута до громадянського суспільства? Що стосується ситуації з громадянською спільністю в Білорусі, то треба сказати, що поле для її діяльності вельми різко скоротилося після 2020 року. По сутності, на сьогоднішній день можемо сказати, що вже не існує ніводної організації, яка раніше існувала б на території Білорусі. Є приблизно лічби, можу привести, що з коля 1250 організацій тільки було зачинено за 2020-2023 рік. Серед їх були зачинені ті організації, які активно відражали, ці були зв'язані з білоруською культурою, ввогулі з тим, щоб умацовувати білоруську ідентичність на території Білорусі. Власне, ми можемо перелічити такі організації, як Товариство білоруської мови, Товариство білоруської школи, Союз білоруських письменників і так далі, і так далі. Окрім того, у Білорусі зачищалося і поле незалежних СМІ. Власне кажучи, усі вони були обвішені екстремістськими виданнями,
І шмат хто так само мусив емігрувати і виїжджати з Білорусі, щоб не потрапити у турму. Власне кажучи, тим не менш, це докладна лічба, 33 журналісти сьогодні оказалися за кратами у Білорусі, знаходяться на сьогоднішній день там. Люди отримують величезні терміни. Навіть говорячи про шерагових громадян, які все ж таки залишаються ще в Білорусі, вони мають велику погрозу бути так само арештованими. Вогулі, люди, некоторі криниці дають нам лічби коля 30 тисяч чоловік, які пройшли през білоруські турми. Це велика лічба, причому вона знову ж повторяється і наростає з кожним днем, з кожним годом. Що робити в цій ситуації? Чи можливо дійсно в цій ситуації на території Білорусі? На території Білорусі, по сутності, будь-яка діяльність зараз загнана в підполье. Уявіться, коли зараз навіть поводом для арешту з'являється лайк, поставлений у соціальних сітках, коли поводом для арешту з'являється знайдений у телефоні так звані екстремістські СМІ, це значить, можуть бути там знаходяться ці телеграм-канали, де є незалежна інформація. Люди все ж таки імкнуться здобути ту незалежну інформацію. Зрозуміло, що користуються і праз телефон, праз обходні певні маневри. І ось коли це знаходяться влади, вони дають терміни. Часом дають адміністраційні покарання, але вельми часто адміністраційні покарання потім приростають у кримінальні. Причому кримінальні терміни не доволі великі, доходять до 25 років. Ви вже казали, що і Олесь отримав 10 років турми по надуманим обвинувачуванням. Отут ми знову якби можемо закрануть тему фейковості. Ну, але вертаючись до вашого питання, чи можливо зараз дійсно у Білорусі громадянської супольності, то можна сказати, що і на цілком амаль що витиснута за межі Білорусі. Але це не означає, що люди змирилися. Це означає, що вони, по сутності, їх діяльність, по сутності, пішла у підполье. І ось цю підпольну боротьбу ми з вами так само засвідчуємо навіть і у таких видах діяльності, як, власне кажучи, можна сказати, партизанських видах діяльності. Пам'ятаєте, ось цей випадок, коли некоторые з молоді спробували не хоть ніким чином спинити рух російської техніки у Білорусь і спалили шкаф розміркувальний електричний на чыгуначных дорогах. Тим самим спинили на некоторый час ось гэты рух этой техніки. Але за гэта яны знову ж былі ў далейшым пайманыя і атрымалі вялікія тэрміны. Што тычыцца дзейнасці грамадзянскай супольнасці, то шмат якія арганізацыі перанеслі сваю дзейнасць за межы. Ёсць такія кропкі, дзе канцэнтруюцца былыя актывісты на тэрыторыі Літвы і на тэрыторыі Польшы. Вельмі шмат людзей знаходзіцца менавіта ў гэтых краінах, і трэба разумець, чаму яны канцэнтруюцца менавіта там. Таму што людзі чакаюць, калі будзе можнасць, калі зменіцца сітуацыя, і яны змогуць вернуцца назад на радзіму і ўжо актыўна дзейнічаць там. Па сутнасці, усе погляды зараз, усе надзеі звязаныя з тым, што адбываецца зараз ва Ўкраіне. За Україну боліють усією душою, усім серцем. І перемога в Україні, я сподіваюся, відкриє шлях назад активістам у Білорусь і дасть можливість далейшим розвивати свою діяльність на території Білорусі.
Sie haben davon gesprochen, dass die Ви говорили про те, що активісти, правозахисники пішли в підпілля або виїхали, так, в екзиль, покинули країну. І пані Щербакова також говорила на цій сцені про меморіал, але ви сказали, що меморіал не перестане працювати. Розкажіть, будь ласка, як ви працюєте? Які у вас є проекти, можливо, як ви хочете працювати і впливати на щось? Ви можете на щось впливати? Так, звичайно, не просто мені про це говорити зараз. Я знаю, що завжди запитання виникає, чому ви виїхали з країни? Ви не можете там чинити опір всередині країни, так? Можливо, якби це робили, то б цього не сталося. Це питання вже нас проводжує 20 років, якщо чесно. Тому що були протести, був спротив, були демонстрації, але вони не були настільки сильними, недостатньо сильними. І на прикладі Білорусі ми побачили, що таке ця озброєна сила, це насильство зі зброєю в руках, яке Путін створив, так, і Лукашенко, і що це виливається, як вони брутально просто розганяють мирних також демонстрантів. А чому Україна змогла інакше розвиватися? Це запитання також виникає. А причина така, що Україна, в принципі, і Олександра вже ще сказала, Україна пішла цим шляхом, були вибори, була можливість провести вільні вибори. Багато в Україні також було різних проблем, але що було? Були вільні вибори. І це було в такий важливий переломний момент і велику роль, що, а також для мене здається важливо також той факт, що західна частина України не настільки довго була в складі Радянського Союзу і мала ще цю традицію національну і традицію спротиву. І передавала це наступним поколінням, цей наратив. Подивіться, ми завжди говорили, також політики в Україні, громадянське суспільство, вони набагато молодші. Подивіться навіть на тих, хто сидить так в якихось посадах, вони молоді, молодші набагато, ніж в Росії, в Білорусі на 20 років мінімум. Це інша культура вже. І що можна зараз зробити? Так, протести, масові протести неможливі зараз. Я думаю, що 4-го... А, так, з день народження Навального, 4-го, так, і вийшли окремі люди, які все ще не бояться, або пишуть щось на стінах, або листівки розповсюджують, або пікетують, але це мало. І також за межами Росії, це зараз найбільша міграція з 17-го року, 1917-го, також що стосується Росії. І, звичайно, намагаються зустрічатися, є спроби підтримувати незалежні ЗМІ, також створювати їх, щоб люди мали принаймні якийсь доступ. А меморіал, так само, як і раніше, наша задача документувати історію і не тільки те, що відбувалося в минулому, а також те, що відбувається зараз, оскільки меморіал – це правозахисна організація, також в нас є також організація, відділ у Харкові, Євгеній Захаров керує, так? Він також є зараз співзасновником нового меморіалу інтернаціонального спілки. 2 тижні тому заснували. І ми документуємо також. Ми документуємо порушення прав людини, злочини. Є проєкт, який називається «Голоси війни». Ця документація перекладається на багатьма мовами. Це ціла мережа людей, які співпрацюють на різних платформах, оприлюднюються звіти різноманітні про звірства, ці, які вчиняються зараз. І це також важливо для нашої правозахисної роботи зараз, щоб man wird es unbedingt brauchen, also für
це буде потрібно, необхідно для комісій, трибуналів і всіх інших форм переслідування, тому що треба буде притягнути злочинців до відповідальності. Їх треба покарати, це важливо. Але ще один коротеньке речення, дозвольте. Всю ситуацію мені дуже складно, хоча я з Росії сама. І вся робота наша пов'язана завжди була також із Росією. І я контактую з людьми, тими, хто залишився, звичайно, ми допомагаємо. Просто залишилося там багато і в'язні, політичні в'язні. Їх там тисячі зараз. І ми також з ними. Але ця війна і ця ситуація є, якщо є якась надія для Росії, тільки тоді, коли Україна виграє. Тобто, абсолютно, це єдина можливість. І не тільки тоді, коли вона, звичайно, Україна повинна виграти, перемогти, але не Україна, не тільки Україна перемагає, Путін повинен програти. І це означає те, що Олександра сказала, що було покарання, не лише переосмислення історії, проробити це все, звичайно, але повинно бути юридичне засудження і покарання, репарації і все, що з цим пов'язане. Все, що належить до комплексу справедливість. Тільки тоді, можливо, Росія колись буде мати шанс з цієї катастрофи також вийти якось. Перед тим, як ми шановній публіці також надамо можливість задавати запитання, коментарі, попросимо вас висловитися. У нас є ще двоє молодих людей, які ми запросили сьогодні. Так, ми вже говорили про те, що багато хто працює в підпіллі або виїжджає за кордон через переслідування. І у нас сьогодні є саме двоє гостей, які є нашими стипендіатами фонду «Пам'ять, відповідальність та майбутнє» Ірина Гонфе-Антротокунцук, які свідомо залишили свої країни і хочуть в Німеччині працювати. І є також активістами громадянського суспільства. Я запрошую Ілля Рудаков та Олександра Тихонова. Будь ласка, підійдіть до мене, і вас запрошую. Передам вам мікрофон дуже коротенько. Тому що запитання наступне. Як ви можете надалі підтримувати свої країни, працювати, допомагати? Які у вас є зв'язки? Що ви можете зробити за кордону, з вашої еміграції? Зможете запитати, чим ви займалися, розповісти до війни? Ілля жив в Петербурзі, ви жили в Петербурзі, а рік тому переїхали в Німеччину, в землю Рейнланд-Пфальц. Що вас привело в Німеччину, Олександру? Так, я Олександра Тихонова, я психолог, психотерапевт. І на батьківщині в Росії я також була активісткою, я завжди була в опозиції. І як наші чудові вже спікерки сьогодні сказали, це правда, що в Росії вже давно не було вже прав людини фактично. Це було просто суцільні обмеження, свободи, урізання постійні. І зараз з цим повномасштабним вторгненням в лютому 22-го року це змінилося ще, стало все набагато гірше. І я попрошу, як людина боялася, а як активістка я відразу зрозуміла, що зараз я більше не можу робити те, що робила на місці там.
І я думаю, ви всі знаєте, що в російських школах відбувалося, що учителі повинні зараз, вони повинні дітям подавати цю фальшиву історію, як чудовий Радянський Союз, який Путін класний, солдати, добрі російські солдати, зету, це безкінечне. І мені, як матері, було важливо, щоб мій син не піддавався цьому всьому і не був оточений цією брехнею. Тому я вирішила покинути Росію. Дякую вам. Також вас хотіла запитати, Ілля Рудаков, ви народилися в Україні, ви також працювали в Росії, ваша дружина, так ви маєте дружину, доньку, і ви переїхали зараз в Німеччину і тепер знаходитесь тут. Розкажіть, будь ласка, що вас призвело, змусило покинути країну? Я вітаю всіх вас. Я, якщо можна, перш за все хочу подякувати фонду ІФАОЦЕЦ за те, що вони врятували мене і врятували мою дружину, і врятували мою доньку, і дали змогу знаходитися в безпечному місці, і що я зараз можу бути тут, в Берліні, і щось говорити вам. Дякую вам щиро за це. Так, я народився на Донбасі, в місті Краматорськ. Можливо, ви чули назву цього міста у новинах. Я з творчої родини, моя мама і мій батько, вони займаються танцями, вони професійні танцівники та тренери з танців. Моя бабуся, вона поетеса, вчителька української мови і літератури. А я з дитинства почав займатися театром. Поступив після школи в театральний університет в Києві, навчився, став актором. Потім вирішив продовжувати і підвищувати свою кваліфікацію, вирішив поїхати до Санкт-Петербургу, вступив до Санкт-Петербурзької державної академії театрального мистецтва. І це було в 2012 році, це був зовсім інший світ, це було за 2 роки до початку війни, як правильно сказала пані Олександра, бо війна почалася у 2014 році. В Петербурзі я закінчив навчання, я зустрів мою дружину, в мене там народилася донька, я працював довгий час там в театрі, але все закінчилося, життя закінчилося 20... Так. Und wir hören gleich, wie sie sich engagieren von hier aus. Так, ми про це поговоримо. І зараз ми ще поговоримо про те, що ви робите звідси, як ви працюєте звідси. Але я хотіла ще почути від вас, як зараз, що ви робите, чим ви займаєтеся. Ви хочете далі бути активною, так? Що ви можете зробити? Які ваші дії зараз? Так, в Німеччині я далі можу займатися тим, що я займалася. По-перше, психолог, оскільки я зараз працюю в психосоціальному центрі підтримки біженців, і також там багато саме зараз біженців з України. І тут я можу зробити щось для людей, і це для мене важливо з Росії, бо я не змогла тут працювати, звичайно. Я волонтеркою там працюю. Я не говорю українською, але говорю російською, це теж допомагає. Я можу на німецьку перекладати, я спроводжу людей, наприклад, в місцеві якісь органи для того, щоб вони могли зробити щось так. І для мене це важливо, але я роблю це також з відчуття того болю, який мене зараз переслідує. І я можу, мені також болить і за мою країну, я можу з Німеччини, з соціальних медіа щось постати, оприлюднювати і інформацію просто доводити, хоча б до когось, тому що все, що в Росії розповсюджується, особливо в телебаченні, це суцільний фейк. І я можу показати, як ситуація виглядає насправді, я намагаюся пояснювати людям, що насправді відбувається, що це нападницька війна, що це вина Росії, а не України. Дякую вам. І ще останнє запитання, також до вас, подібне запитання. Як ви зараз ангажуєтесь, так мовити, на ниві громадянського суспільства? Ви є митцем, креативною людиною. Що ви робите з Німеччини? Контактуєте з вашою родиною? Як зараз виглядає ваше життя? Ми намагаємося робити те, що ми вміємо найкраще, це продовжувати займатися театром і розповідати про Україну, про війну в Україні, про людей, яким зараз дуже погано, через те, що ми вміємо найкраще через театр.
В минулому місяці ми випустили першу виставу в Берліні. Якщо комусь з вас буде цікаво, я можу потім розповісти особисто, де нас знайти і де подивитися виставу. Ця вистава про те, як я з... Це road movie, про те, як я з маленькою донькою, з дружиною, як ми під час війни проїхали половину Європи на машину, і яких людей ми зустріли, людей, які готові допомагати один одному, які готові останні віддати те, що в них є, бо такий зараз час. Ми тут все починаємо з нуля, у нас нічого немає, і працюємо з українськими акторами, які чекали, з нашими друзями чекали на нас тут, з російськими акторами, які змогли теж поїхати з Росії, з німецькими акторами, з акторами з Австрії, і постійно знаходимо когось нового. Ось так виглядає наше театральне суспільство тут. Дякую вам, чудово, дякую вам щиро за те, що поділилися своїм досвідом, розповіли, і сили, і успіху вам. Я запрошую вас, будь ласка, публіка, запитання, коментарі. У нас є 25 ще хвилин приблизно. Пані Щербакова, на жаль, буде змушена залишити нас, оскільки в неї наступна зустріч. Тому. Але у нас є можливість зараз подискутувати, поговорити. У нас тут мікрофон є. Зараз ось вже перше питання. Доброго вечора. Мене звати Зіпе, я юрист, юристка також, тому я прекрасно розумію, що пані Олександра, як юрист, сказала, я також дякую не лише за те, що ви всі прийшли, підключилися, а за вашу мужність, за те, що ви, як частина організації, або приватно, як людина, працюєте, боретесь, і це також вимагає певної мужності, говорити, обстоювати свою думку, і це одне. А друге, я почула, що ви... Ви хотіли більше підтримки з-за кордону, так, ще до того почалася війна, а саме в формі санкцій, так, і що було недостатньо. Я трошки, що стосується санкцій, маю таку трошки двозначну думку, оскільки це також впливає на громадянське суспільство чи на цивільне населення. Чому? Ні, я би хотіла вас почути, вашу думку про це, запитати також з погляду на майбутнє, Як, кої підтримки ви би хотіли, щоб демократичні країни зараз вже в часи війни підтримували вас? Це зброя, звичайно, але, а після війни, от саме після війни, якої підтримки ви би хотіли? Дякую за це цікаве запитання. Пані Олександро, ви хотіли перше. Так? Я відразу прокоментую питання санкцій, тому що це важливе питання, воно періодично вспливає в дискусіях. І хочу сказати, що, напевно, мої колеги із меморіалу не дадуть збрехати, що найбільше по цивільному населенню в Росії б'ють не санкції. Найбільше по цивільному населенню в Росії б'є політика російської держави. Вона приносить набагато більше шкоди росіянам, ніж усі запроваджені санкціями разом узяті. Тому що в Росії процвітає корупція, правове свавілля, домінування насильства, люди соціально та економічно незахищені, і людська гідність взагалі не має значення. І санкції, хочемо ми цього чи ні, необхідні для того, щоб стримати можливість російської економіки фінансувати цю війну. Я зараз в Києві, і моє місто майже кожного дня в травні було під обстрілами російських ракет, так само, як і інші міста в Україні. І все це тому, що Росія має кошти виготовляти ці ракети і закуповувати ці ракети. Тому, коли ми співміряємо шкоду, давайте не забувати про те, що завдання, яке ми перед собою ставимо, це захистити людей від вбивства з боку російської держави. І якщо для цього треба запроваджувати в тому числі санкції, то їх потрібно запроваджувати.
і що потрібно зробити, я хочу навести конкретний приклад. У мене є подруга Андріана Сусак. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вона, як і багато інших людей, приєдналася до Збройних сил України. Вона залишила свого 6-річного сина для того, щоб боротися за його мирне майбутнє в демократичній країні. Андріана надзвичайно смілива дівчина. Вона звільняла Харківщину, вона брала участь в боях за Херсон. І вона підірвалася в кінці минулого року на міні у цивільній машині. Я в той момент була в Європейському парламенті. Якраз ми отримували премію Сахарова. І я звернулася до європарламентарів, які постійно на зустрічах казали, що ви зараз в Україні боретеся не тільки за себе, ви боретеся за всю Європу. І я запитала, якщо ми боремося за всю Європу, то чому у нас досі немає бронетехніки? Чому моя подруга і багато хто інший їздить на цивільних машинах? Чому протягом всього минулого року ми не отримали жодного модерного танку? Чому зараз ми досі не знаємо, коли розпочнеться навчання і поставки сучасних літаків, які мають допомогти нам закрити українське небо і захистити і мене, яка знаходиться в Києві, і мільйони інших людей по всіх містах від російських ракет? І знаєте, я розумію, коли чуєш постійно ці новини, що Україні виділили ще якийсь транш допомоги, ще якийсь пакет санкцій був прийнятий, то якщо не входити в деталі, то складається враження, що Україна отримала вже все. Але важливо розуміти от на таких прикладах, що далеко не все ще зроблено. І мені виглядає, і я на цьому закінчу, що коли минулого року Україна зіштовхнулася з повномасштабним вторгненням, і був певний час, коли Захід думав, що Україна не втримається. І ми почали отримувати першу допомогу тільки тоді, коли українці, звичайні люди, довели, що готові боротися за свободу і за демократичний вибір із другою армією світу. І тоді, дивлячись на цю готовність, цивілізований світ сказав: давайте допоможемо Україні не програти. І ми дуже вдячні за першу серйозну зброю, за перші серйозні санкції. Але настав час змінити цей наратив. Нам потрібно робити все, щоб Україна виграла. Бо є величезна різниця між «давайте, щоб Україна не програла» і «давайте, щоб Україна виграла». От я би до цього закликала. Дякую. Запрошую нашу публіку долучатися до нашої розмови. Так, будь ласка. Дякую. В мене питання в березні, так? Видали ордер на арешт Путіна Міжнародним кримінальним судом за депортацію українських дітей, за вивезення українських дітей. Генрі Кіссінджер, колишній політик, сказав в одному інтерв'ю, що він вважає, що це неправильно переслідувати Путіна, сидити його на лаву підсудних, тому що це ускладнить розмови в майбутньому між представниками громадянського суспільства тощо. Що би ви відповіли цьому політику Генрі Кіссінджеру? Як би ви відреагували на ці його слова? Який вплив має це? Чи, тобто,
як це вплине на події, ну, той факт, що Путіна посадять на лаву підсудних, чи вплине це на життя в Білорусі, чи в, на кожі в Росії? Чи це зреалізується, чи вдасться його посадити на лаву підсудних? Це є дуже велике питання, і чи ми взагалі ще це побачимо? Це теж дуже велике питання, чи я до цього доживу? Але, що вам сказати, Олександра вже все про це сказала. Це треба зробити. Цей ордер на арешт дуже важливий. Чи Росія це сприймає, чи в Росії це сприймають, і як це там сприймають? Я думаю, люди просто намагаються про це не думати або витісняють ці думки, якщо вони взагалі про щось думають. В моїх очах це є дуже важливий сигнал, неймовірно важливий сигнал. Майбутнє дуже... Після Другої світової війни, напевно, вперше в Європі ситуація, коли ми в такій неясній ситуації знаходимося. Тільки ми можемо лише спекулювати, як це буде і що це буде. І так, звичайно, треба цим займатися, і політологи цим займаються, і не тільки, але... Я історик, і я розумію, що правда є, буває дуже гірка. Країна в руках банди знаходиться, Росія, і тому це злочинці. Немає інститутів держави, які працювали там взагалі, а ще й до того. В нього є вся монополія влади, в цієї людини. Є приватні армії в Росії, які чи співпрацюють з російськими збройними силами, чи ні, відбуваються різні перетурбації, все дуже неясне, і тому ми не знаємо, куди нас веде ця подорож. Дисиденти раніше колись говорили, не шукайте логіки там, де ви її не поклали, чи де її немає. Це не є наша логіка. Це не є просто... Це дійсно так. Це є злочинці, і вони абсолютно непередбачувані. Але це не означає, що... Знаєте, з Кіссінджера ми знаємо, хто тут такий, business as usual. Він практикував це під час своєї кар'єри, але світ змінився. Він вже не такий, як він був колись. І в моїх очах Путін, і це, повірте, я часто чула такі речення, такі речі. І Олександра, напевно, чула, ви історики, чи ви правозахисники, і ви ідеалісти, і політики. Політику так не роблять. Ми це чули і від німецьких політиків багато років. А тепер ми бачимо, що ми думали дуже прагматично, цілком прагматично, тому що ми тоді про це говорили. І тому ми не ідеалізуємо ситуацію, і ми не знаємо, що буде, але бути прагматичним – це саме, напевно, то, що зараз треба робити. І про це сказала Олександра. Хочу ще запросити до слова пані Наталю. Яку роль міжнародне співтовариство відіграє? Яким би був ваш меседж до світового співтовариства? Що попереднє питання, якраз в попередніх питаннях і обмірковувалося то, що варто було б чекати, хотілося б чекати від міжнародного товариства. По-перше, зладженість і узгодненість їх у діяннях супроць Росії, супроць Білорусі. Це вельми важливо і вельми істотно. Мається на увазі зладженість як поміж Америкою і Єврозв'язом, так само і внутрі самого Єврозв'яза. Вельми важливо тое, каб заходнія країни не давалі магчымасць таких лазеек для режимаў, як пуцінскага і лукашэнкаўскага, абыходзіць тыя механізмы, якія накладаюцца на іх заходнія еўрапейскія краіны. Это вельмі істотна, вельмі важна.
Варто звернути увагу на те, що зараз починається весь ця розмова тим, що може бути на Білорусь не варто так давити, що Білорусь, вірогодно, сама б хотіла колись уступити навіть у НАТО. Не будемо звертати увагу на ось гэтыя фейки, на ось гэтыя, на гэту пропаганду, якою веде Білорусь, якою веде так само і Росія. Задача громадянської супольності – вскривати гэтыя фейки і, зрозуміло, не звертати на їх увагу. Принамсі, говорячи про свою ситуацію, білоруську ситуацію, хочу сказати, що Лукашенко завсюди був і йшов у фарватері політики Росії, і найперше Путіна. Не завсюди, не будемо лічити, що він тільки маріонетка. Він вельми часто буває і ініціатором тих чи інших жорстких моментів і рішеннів, які приймають удвоєм гетеї диктатори. І вони бачаться разом, вони вміють дійничати разом. І для нас вельми важливо, щоб разом дійничала і західня європейська супольність, і разом з Америкою. Вертаючись до таких більш приватних моментів, хотіла сказати, що вельми важливо те, що зараз були введені санкції супроць тих, хто судив і карав Владимира Карамурзу. Імени прокурора судді були внесені в санкційні списки. Що стосується Олеся Беляцького, якому присудили 10 років, то як суддя, так і прокурор залишилися для світу невідомими і прізвище їх не огучене. Тому і варто міжнародної супольності реагувати на любые кроки з боку диктаторських режимів і реагувати доволі жорстко. Тільки у такому жорстким підході буде можливо знову ж і виграш для України, і допомога для України, і допомога для білоруської супольності внутрі і за межами країни. Я дуже вражена тим, як ви висловлюєте солідарність з українськими активістами, колегами. Це є ключ, напевно, це є ключ для майбутнього чи до майбутнього. Чи є ще у нас запитання? З огляду на час, я думаю, попрошу вас задати запитання, а тоді ми на них відповімо. Будь ласка. Дуже дякую. Питання до пані Щербакової. Ми знаємо, що це імперіалістична війна, не лише війна колоніальної сили, які відкидає ідентичність інших країн і незалежність інших країн, які колись були в складі Радянського Союзу. Скажіть, будь ласка, суспільство в Росії думає над цими питаннями, рефлектує над цими питаннями і чи міркує над собою, хто ми такі, взагалі ми росіяни? Друге запитання. Прошу передати мікрофон. Я хотіла подякувати. Я сама з Молдови, і поки Україна стоїть, ми в безпеці. Хотіла запитати, була мова про те, що потрібно більше зброї. Що може зробити німецьке громадянське суспільство для того, щоб досягти цієї цілі, щоб зброї було більше? І ще одне запитання. Дякую за дискусію. Я хотів запитати про Білорусь.
було відомо західні країни торгували з Білорусю, попри те, що там Лукашенко при владі, в надії, знаєте, на те, що щось зміниться. Чи ця політика, зміна через торгівлю, так вони це тут називали, чи вона хоч якимось чином позитивно відобразилася на демократичних перетвореннях в Білорусі? А друге питання стосується війни, яка зараз точиться в Україні. Війна в Україні, звичайно, треба засудити Путіна, і ми бажаємо, ми хочемо, щоб він сів на лаву підсудних. Але проблема не в Путіні, а в Росії. В Росії є союзники. Так само, як Україна має союзників. І якщо війна буде йти далі, то, звичайно, буде зростати кількість злочинів військових. Треба спробувати зупинити війну, щоб припинити ці злочини проти людяності. І останнє запитання. Дякую. Питання щодо мовчання. За мовчання платиться висока ціна. Тобто немає, люди мовчать і не діють. Але ця катастрофа потрапляє в твоє життя, і тоді вже пізно діяти. Треба діяти раніше. Що взагалі ще можна зробити? Чи є якась можливість для звичайних громадян бути активними? Чи є якась надія взагалі? Мені здається, це було питання, перше питання було про колоніальний, постколоніальний дискурс. Що нас стосується меморіалу, ми вже давно про це говорили. І про чеченські війни, що чеченська війна має цей характер колоніальної війни. І не лише цей її характеризує. Розпад Радянського Союзу, ресентименти, які... які були використані, Радянський Союз розпався фактично без насильства. Так, звичайно, були спроби путчів в Баку, в Тбілісі, ви це все пам'ятаєте, де намагалися розігнати, тобто не путч, де були демонстрації, намагалися розігнати демонстрації, це ще було за часів Горбачова. Але насправді Радянський Союз розпався мирно. І вважали, що це велике досягнення перестройське. Не лише балтійські країни, але Білорусь, Молдова, Україна стали незалежними. І це була надія. І це було майбутнє. Це була довга дорога. Як з цим, на чому почали грати, як у роль відіграла чеченська війна, як Путін почав підігравати ці націоналістичні настрої, які він вдягав в патріотичні шати, як він туди постійно лив олію на це вогнище. Ми знаємо, як відбулася ця маніпуляція. І, так мовити, людям дали якийсь ерзац, який собою нічого не являє. І це нібито є виправданням цієї війни. Це така мішанина в постімперській державі, країні. І
напевно, ця імперія, ця Росія теперішня має розпастися. Це остання імперія. Вона мусить просто розпастися. Це дуже супроводжується, це дуже кривавою війною, яку ми зараз бачимо. Але я не знаю, чим це закінчиться, але можливо, ви це ще побачите, ви молодші, і ви побачите, як це станеться, як вона розпадеться, і на її руїнах з'явиться щось нове. Але це спекуляції чистої води. А ще було питання про до Олександра, так? Що може зробити німецьке громадянське суспільство? Як воно може підтримати вас? Чого ви бажаєте собі від німецького громадянського суспільства, від активістів? Я найперше хочу висловити свою подяку людям в Німеччині за підтримку, яку ми, українці, отримуємо у ці дуже непрості, я так відверто скажу, для нас історичний період. Це дуже важливо, тому що я досі не знаю, як передати враження і досвід людини, яка живе під час повномасштабного вторгнення. Це важко уявити. Але я точно знаю, що є величезна кількість речей, які ми раніше вважали важливими. Так от, ці речі не мають взагалі ніякого значення. І є тільки кілька речей, які вартують того, щоб заради них жити і боротися. І от одна із цих речей – це бути людьми, що означає підтримувати і допомагати один одному. І ось зараз Україна знову це демонструє, коли після жахливої затоплення десятків місць, після руйнування Каховської ГЕС, з різних куточків України виїхали люди на своїх власних машинах, щоб допомогти врятувати все живе, що опинилося під водою. І ось у такі моменти ти відчуваєш, що це значить бути людиною. Тому я, якщо говорити про конкретний заклик, я би просила підтримки від громадянського суспільства в тому, щоб змусити політиків і Німеччини, і інших країн світу бути чесними. Нам бракує чесності, а нам бракує такої сміливості, яку от зараз продемонстрував Міжнародний кримінальний суд. Коли видав ордер на арешт очільнику країни, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, яка має ядерну зброю, який не побоявся назвати цю людину воєнним злочинцем і сказати, що ні, ми не будемо жити в світі, де країни з потужним військовим потенціалом нав'язують свої правила гри. Ми боремося за світ, де можна опертися на право, яке захищає кожну людину, незалежно від того, де вона проживає. І для того, щоб це сталося, щоб ми змінили цю міжнародну систему в майбутньому, зараз Україна має стати прикладом успіху. Демократичний світ занадто довго йшов на поступки з диктаторами. Світу потрібна перемога України, бо саме перемога України відкриє можливість для демократичних перетворень і в Росії, і в Білорусі, і в інших країнах нашого регіону. Und das letzte Wort auf die besonders Останнє слово про мовчання. Питання про мовчання. Пані Пінчук, попрошу вас спробувати дати якусь відповідь, чи, можливо, спробу відповіді. Про те, що країни західні гандлювали з Білоруссю, да, і наскільки це позитивно відбулося і відбилося на Білорусі, так? Якое питання є? Die Frage bezog sich darauf, was kann man tun, wenn man schweigen muss oder zum Schweigen gebracht wurde. So würde ich es vielleicht noch wenden. Was bleibt
was man noch tun kann. Що тичиться мовчання, мовчання білорусів, це страшне мовчання, це мовчання у тюрмах, це мовчання за кратами. І це мовчання, яке відбувається з здеками, з терором над Білорусі, повинно так само кричати усьому населенству об тим, що робиться у Білорусі, який диктаторський режим. І що цей режим так само повинен, як і путінський, бути відсуджений. Так само для нього повинен бути свій трибунал. Мені здається, це хороші заключні слова для сьогоднішньої дискусії, звичайно, тільки на сьогодні, які ми вам, за які ми вам хочемо віддячити аплодисментами. Хочу подякувати всім учасницям подіуму, пані Матвійчук, пані Пінчук, пані Щербакова, за те, що ви тут були, за те, що ви боретеся, за те, що ви несете тяжку відповідальність. Ми, звичайно, відчуваємо, але ми не можемо уявити, як ви це несете, так? Але ми відчуваємо вашу силу, і я хочу вам подякувати і ще раз сказати, що ми солідарні з вами. Дякую всім, хто прийшов, за запитання, і я думаю, що ми надалі будемо, не думаю, впевнено, тримати у фокусі те, що відбувається у ваших країнах, і вашу роботу тримати у фокусі. Дякую.